Добрий день, українці! Триває відновлення інфраструктури звільнених від окупантів території. 380 працівників на 131 тридцять одиниць техніки ретельно прибирають передмістя Києва. На сьогодні очищено: ірпінь 113 км доріг та вулиць, Буча понад 30 км доріг, Бородянка 20 км, Ворзель 8. Гостомель 4 км. Загалом вдалося розчистити понад 300 км доріг та вулиць Київщини. У Київській області відновлено рух на семи переправах. Продовжуються роботи з облаштування восьми переправ біля зруйнованих мостів. Також дорожники планують протягом місяця відновити переправи на трасі в Житомирській області. Через російсько-українську війну на трасі М 21 було знищено міст через річку. Громадянам доводиться робити майже 30 кілометровий гак. Тимчасова переправа матиме дві смуги руху, щоб забезпечити рух транспорту в обидва боки. Внаслідок ракетного удару по броварах було знеструмлено 72% міста. Послуги з електро та водопостачання були відновлені у повному обсязі. Ірпінь водоканал повністю запустили водопостачання у всю систему Бучі, але через відсутність електроенергії, вода поки що є тільки там, де будинки розміщені нижче водопровідних мереж. У місто частково вдалося повернути мобільний зв'язок. У Бородянці найближчим часом фахівці зможуть повністю відновити роботу каналізаційної системи. В Бучі розпочали встановлення вікон в будинках. Протягом минулої доби під'єднали світло 29 населеним пунктам, та 91 населений пункт Київщини вже відновив газопостачання. Підрозділи ДСНС повноцінно запрацювали у звільнених Чорнобилі, Іванкові та Димирі. На Харківщині йде активна відбудова інфраструктури. У Харкові відновлено газопостачання п'яти житлових будинків, що були пошкоджені під час обстрілів. В Балаклії мешканці частини міста вже теж можуть скористатися газовою плитою чи колонкою. Комунальники приводять до ладу житловий фонд Харкова, закривають вікна, ремонтують покрівлі, мережі водопостачання та опалення, прибирають парки. Дергачі знову зі світлом під'єднали 2200 споживачів у селах Ємці та Шовкопляси. Газопостачання повністю відновлено всім абонентам. Понад місяць на Чернігівщині йшли бої. Частина області була окупована. Ворог руйнував інфраструктуру. У результаті бойових дій пошкоджено понад 600 кілометрів доріг та 20 мостів у межах області. Наразі дорожники вже відновили проїзд біля чотирьох зруйнованих споруд, організувавши тимчасові об'їзди. На трьох штучних спорудах цього тижня тривають роботи. Водночас розпочата роботи з ямкового ремонту на транспортних коридорах, що ведуть до Києва. Сумщина також наводить лад. Спеціалісти обстежують постраждалі від бомбардувань житлові будинки. У всіх територіальних громадах області проводиться тимчасове під'єднання до електричних мереж, щоб якнайшвидше відновити електропостачання населенню. Дякую героям Збройних сил України, всім комунальним службам та кожному українцю за відвагу, мужність та спільну роботу. Працюємо 24 на 7, щоб всі якнайшвидше могли повернутись додому. Слава Україні!